Обурені бездіяльністю керівництва державного підприємства «Красноармійськвугілля», представники усіх профспілкових комітетів вирішили висловити своє невдоволення безпосередньо біля будівлі об'єднання. І претензій у робітників чимало. Бані окна поміняти не можуть, в трусах мужики ходять, мерзнуть. Там ми все нове все поставили, що ви страдаєте за нас більше. В бані, знаєте, скільки у нас в бані градусів? Ходіть в трусах зимою, що там твориться. 10 градусів. А там понаставили все окна нові. И пусть они все-таки сделают, наверное, мужской поступок, что один, что второй напишут заявление и уйдут по-доброму. И не доводят объединение до ручки. Они уже его довели. Но дальше пусть не усугубляют этого положения. Неабияке обурення викликає і ситуація з переведенням працівників на умови трудових договорів. Профспілки намагаються цього не допускати, але людей все ж звільняють, а підприємство планують взагалі закрити. Усі факти зібрані, задокументовані та передані у Міністерство вугільної промисловості. Міністру це все було об'яснено. Міністр згодився з тим, що потрібно підходити кожному підприємству індивідуально. Але на сьогоднішній день ніяких рішень не приймається. Серед очікуваних робітниками рішень – виплата заробітної плати за останні 3 місяці, нарахування гідних пенсій, проведення індексації та гарантоване недопущення скорочення штату підприємства. Важливим є і питання збуту вугілля, яке зараз з копалень практично не вивозиться. Але сьогодні поспілкуватися в об'єднанні було ні з ким. Тут нету никого. Здесь бесплатных. Вот только был технический директор Алексей Николаевич Климченко, который занимается проходкой. Это же его. Вот он вышел, он сказал, что я эти вопросы не решаю. Тож такою попереджувальною акцією представники профспілок не обмежаться. У випадку подальшої бездіяльності керівництва планується провести повномасштабний кількатисячний мітинг із зупинкою копалень Держпідприємства «Красноармійськвугілля».